Радіо НВ. Напіввечір на Радіо НВ. Михайло Шаманов. Ви слухаєте Радіо НВ. З вами я, назвати Михайло Шаманов. Зараз поговоримо про фестивальний ринок в Україні. Чи вигідно проводити фестивалі? Хто на цьому заробляє? У нас в студії Ігор Панасов, він головний редактор «Карабас Лайф» та музичний оглядач. Пане Ігоре, добрий вечір. Добрий вечір. А, вже вечір, так? Давайте, якщо хочете, зараз буде день. Добрий день всім. Якщо у вас є питання, можете ставити їх за телефоном 044-237-0353. Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора, або можете написати нам у Viber питання 067-670-2057. Ви знаєте, не дуже багато фестивалів. Звичайно, що час від часу там я чув про Бандерштат, звичайно, про Червону Руту, про Атлас Вікенд і все інше, але ви виявляється, що от таких регіональних фестивалів, десь там Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, їх набагато більше. Звичайно, ми час від часу чуємо назви, але, мабуть, вони такі більш регіональні. А що цікаво, що їх набагато більше, ніж ми про це знаємо, це називається. Тобто, принаймні, я, який люблю музику українську, але, знову ж таки, там от навмисно на фестиваль, можливо, навіть і не поїду. Натомість, що я хочу сказати, тобто це така світова європейська тенденція, чим більше фестивалей, тим там краще. Тобто це просування тренду національної музики, чи, можливо, це все-таки комерційна тут складова. Хоча я подивився, деякі, наприклад, фестивалі і не комерційні є. Тобто на деякі продають квитки, а на деякі ні. Є вільні дні. Щоб не продавали взагалі квитки на якийсь фестиваль, мабуть, я про такі не чув, тому що всі головні фестивалі – це все ж таки, по-перше, квитки, а потім вже там якісь фан-зони, як у Львові на Леополіс Джаз Фест, там, де є фан-зона на стадіоні, і куди люди приходять, там фудкорти, розваги, і їм не потрібно нічого, ніяких квитків купувати, але це лише частина, тому що є головна сцена у парку Хмельницького у Львові, і там люди приходять за квитками. Ось. Тобто, це все відразу. Це і підтримка українських виконавців, це і презентація світових зірок, які не були ніколи, деякі з них, звичайно, ніколи в Україні. Ось. І це спроби вивести фестивалі на на таку планку, де вони можуть самі собі заробляти. Це дуже важко, звичайно. Тому що, наприклад, Atlas Weekend, який ви вже згадали, це фестиваль, організатор якого на прес-конференції цього року сказав, що минулого року, а це був четвертий Atlas Weekend, вони вийшли майже в ноль. Тобто, можна побачити, ось ця машина, велика машина, яка закриває майже увесь простір ВДНГ нашого з десятками спонсорів. Помітно відразу, що це комерційний проєкт, але і він не може себе годувати так, щоб бути впевненим у майбутньому. Тому це, звичайно, така гра, в якій не завжди виграють організатори. Якщо казати про Atlas Weekend, це, мабуть, вже такий тренд, і, звичайно, що щороку очікують, так, хто ж цього року приїде. Я, наприклад, був на Atlas Weekend,
якщо не помиляюсь, це був 17-й, коли Prodigy приїжджала до Києва. І я от був вражений, по-перше, ну, цікаво те, що там більш-менш організація мені сподобалася. Я чи не, ні, не вперше я був на фестивалях, тобто ще до цього була і там, ну, бувають же специфічні фестивалі, там рокерські, байкерські, на байкерських теж дуже часто співають, там Тарасова гора, наприклад. І от що мене вразило, ну, по-перше, організація, більш-менш було все організовано, тобто там були фудкорти, абсолютно багато кількість сцен, ось, і, наприклад, мені особисто сподобалось, тобто я зрозумів, що я віддав гроші не просто так, тобто я отримав задоволення, тобто в будь-якому разі люди йдуть отримати емоції, та, послухати улюблених артистів. Якщо, наприклад, я нещодавно читав книжку Андрія Макарєвича, хто не пам'ятає, це «Машина времени», він розповідав там, наприклад, 80-ті роки, коли його запрошували з гуртом на фестиваль, то вони їхали туди за свої гроші, хоча «Машина времени» на той час вже була відома група, ну така напівпідпільна вона була, але вони їхали за свої гроші просто, щоб там, ну от їм подобався дух. Я розумію, що ентузіазм і все інше, і апаратуру вони свою з собою везли там потягами, і там чудові розповіді, як вони її завантажували, потім розвантажували, таксі везли до сцени, як їх там зустрічали, на руках потім виносили. Ось, а зараз ж такого ентузіазму немає. Тобто, запрошуючи, наприклад, якийсь там гурт а-ля Prodigy, їм потрібно пообіцяти ціну і заплатити цю ціну, гонорар. Звичайно, і не тільки Prodigy, а й українським артистам, які, яких запрошують на фестивалі. Це нормально, тому що, ну, приклад Макаревича та «Машини времени», це такий, ну, це окремий випадок. «Машина времени» – це дуже популярний гурт був, який, я вважаю, мав достатньо грошей для існування проєкту, для нових записів, нових програм та інше. І лише з одного ентузіазму вони могли поїхати на якийсь там фестиваль. А гурти, які потребують постійно якісь, ну, яким постійно потрібні гроші для того, щоб не просто там нову програму зробити, а для того, щоб продовжувати цим займатися, звичайно, їх треба, ну, як і світових зірок, на їх рівні гонораром вітати, якщо так можна казати. Ось. Історії про те, як музиканти скаржаться на організаторів фестивалів, що там поганий транспорт, погана їжа там, і так далі, все менше, до речі. Ну, десь от ще у 16-17 я багато такого чув. Чи музиканти стали менше про це публічно говорити, можливо, чи дійсно краще інфраструктура фестивалів стає в Україні. Тут я так прямо говорити не буду, але... На мій погляд, от якщо брати цілком фестивальний ринок в Україні, йде нормальний процес, де більш слабкі гравці, вони чи сходять зі сцени, чи займають більш нішеве місце. Гравці, які змогли поставити це на конвейер, роботу зі спонсорами, з міською владою, яка підтримує фестиваль. Вони стають, ну, все більше масштабними і почувають себе більш міцно. Ось, наприклад, «Файне місто», який зараз днями відкриється у Тернополі, теж фестиваль з історією. Ось. От про міста ще поговоримо, хотілося б все-таки про «Атлас». Я був чесно вражений. Я от, до речі, не розібрався в собі і не запитував друзів, які відвідували «Атлас Вікенд», але перший день тут бачу Софія Ротару, хедлайнер. І от цікаво, в мене пазл не склався. Да? «Атлас Вікенд», на якому там Prodigy виступали, «Брейнсторм», ну там багато хто, і тут бац, Софія Ротару. Я, звичайно, поважаю Софію Михайлівну, та, як співачку, як жінку, але з іншого боку, мені здається, аудиторія може бути не та. Чи все-таки йшли на неї? Тут навіть не два, а три моменти. Перший момент. «Атлас Вікенд» – це концептуально еклектичний фестиваль. Тобто, ну, майже для всіх. А з того часу, а це з минулого року, коли там з'явилася сцена у перший день, яку куратором якої є телеканал М1, то це ще більш ширше палітру артистів, які виступають на фестивалі, зробили. Це перше. Друге, «Атлас Вікенд» і Софія Ротару – це
приклад вже третього артиста, який є таким феноменом естради української. Першою була Вірка Сердючка у 17-му році, у 18-му Олег Винник виступав на Atlas Weekend. Це, мабуть, ще більше здивувало б вас. А цього року це була Софія Ротару. Це така тактика організаторів фестивалів, які роблять перший день, по-перше, безкоштовним, по-друге, це день українських артистів. Там один чи два гурти якихось не з України у цей день виступають. І майже там під сотню на чотирьох сценах, ну, не сотня, там півсотні, виконавців з України. Вільний вхід, будь ласка, і тому там 150 чи майже 200 тисяч людей взагалі було в перший день. То можна не здивуватися, якщо наступного року, наприклад, запросять М'юз, але в перший день все-таки буде Михайло Поплавський. Ось так, вже хтось, я забув хто, у Фейсбуці збирає підписи про те, щоб не було Михайла Поплавського. Ось, то, ну, це така історія. Ні, ну так там є ще Степан Гіга, наприклад, є. І, ну, врешті, Зібров ніхто ще не скасував. Зібров був вже цього року. Так, він був перед Софією Ротару. Мабуть, організатори вважають, що... На розігріві був. Так, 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 так. Якщо казати про фестивалі, якщо от все-таки географічні фестивалі, вони все-таки... Вони орієнтовані на свого глядача, тобто на людей з цього міста, чи дуже часто вони запрошують, ну, тобто люди їдуть, якщо там бачать, будуть виступати там в Опліві до Плясова, або Торвальд, або хтось ще. Угу. Ну, ми ж розуміємо, що це не тільки вартість квитка, це потрібно десь оселитися, якщо фестиваль триває там пару днів, там відкласти гроші на їжу, на квиток туди-назад. Так, звичайно. Ось на прикладі файного міста, яке зараз буде відбуватися, я розмовляв з одним з організаторів цього фестивалю 2 роки тому, коли я сам приїздив туди. Він, ну, не те, щоб скаржився, але зі здивуванням розказував мені про те, що вони хотіли б, щоб тернопільчани більше відгукувалися на їх пропозицію прийти на фестиваль. А тим часом найголовніша армія прихильників, які приїжджають до Тернополя на файне місто, це кияни. Ось. І нічого не можуть вони з цим поробити. Це перша історія. Бандерштат – це історія більш для прихильників, для слухачів західних регіонів. Тому що в цього фестивалі є ну, така гостра патріотична концепція. Там алкоголь не дозволяється на території фестивалю. Ось, і багато хто, мабуть, і заради якихось виконавців поїхав би, він не їде на Бандерштат, тому що там його не все влаштовує з приводу правил поведінки на цьому фестивалі. І щодо... Ось мені дуже подобається спостерігати за новими кейсами у фестивальному русі. Ось буде новий фестиваль Music Up Fest 9 серпня у Білгород-Дністровському, у Акерманській фортеці, ось де колись хотів Коктебель Джаз Фест, але там не змогли вони домовитися з владою місцевою. Тут домовилися, мабуть, все буде добре. Ось, і вони так очікують людей, які, по-перше, живуть у самому місті, людей, які приїдуть, тому що там хедлайнер Маруф, це поп-зірка така ходова зараз, тому... Яка таки не поїхала на її. Не поїхала, так. І оскільки це серпень, і це час, коли дуже багато людей приїжджають на курорти, там затока буквально півгодини від Білгород-Дністровського, вони очікують, що ті люди, які будуть там відпочивати, вони на один день, фестиваль один день буде тривати, вони приїдуть до Керманської крепості. Тобто це кожного разу це історія окрема, коли збирають свою аудиторію чи так, чи так.
Ну, цікаво, організатори, коли вони задумують там будь-які оці музичні фестивалі, вони ж мають не тільки думати про там комерційну складову, вони мають ще домовлятися, от якраз ви казали, з владою там цього міста або місцини, де вони все це проводять. Я просто згадую Вудсток 69-го, коли на фермі проводили от цей перший фестиваль, і фермер виступив перед всіма, ну там величезна кількість людей зібралося, та, і він казав, що от ви найбільша кількість людей, які зібралися разом в одному місці заради там музики і любові. Я сподіваюся, крім музики і любові, тут нічого більше не буде. Ось. І навіть там, якщо згадувати історію, то поліцейські бачили, як люди курили там канабіс, і все одно нікого не заарештовували, тому що всі поводили себе абсолютно адекватно. Про це поговоримо вже в другій частині. Я ще раз хочу нагадати, що ми про фестивалі, які в Україні проводяться, зараз говоримо про музичні фестивалі. У нас в студії музичний оглядач, головний редактор Карабас Лайф Ігор Панасов. Зараз реклама і новини. Піввечір на радіо НВ. Ми продовжуємо. 16:24. Ви слухаєте радіо НВ. З вами я, мене звати Михайло Шаманов. На студії Ігор Панасов. Він головний редактор Карабас Лайф та музичний оглядач. Ви також, ну, говоримо зараз про фестивальний ринок в Україні, про музичні фестивалі. 044-237-03-53 – це телефон нашої студії. Або можете писати нам у Viber 067-670-2057. До речі, є у нас телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день, Петро Суховерхів, Буковина. Мені дуже приємно, коли румунська нація, румунські тут на Буковині організовують фестивалі різного роду. Дуже багато на рік получається фестивалів. І я скільки можу, скільки їх відвідую. Дуже приємно, що усі румуни, які йдуть співати на цих фестивалях, по-румунськи, звісно, співають. Це Володимир Стратулат, це Софія Рожко, має там у Маршинцях, де Софія народилася Розару, то вони там щось три колективи мають. І всі вони участвують у цих фестивалях. І мені дуже це приємно дивитися. Я беру свою жінку, йдемо туди, ми там відпочиваємо. Зали заповнені. Але це організовує румунський, так би сказати, консул у нас на Буковині, почесний консул. Він це організовує, дає гроші і так далі. А в Румунії є буковинські зустрічі, так само фестивалі ці. І там не раз співає Володимир Стратулат. І в Бухаресті одночасно, одночасно, і в Ясах, і в Констанції. І добре, а питання у вас є? Є, пане Петро? Ну, у мене є питання, чому у нас на Буковині українських цих колективів, які є, Червона Калина, у нас у Лужанах, є багато таких колективів і ніколи не організовують ніякі фестивалі. Там, у Румунії, виділяють кошти в парламенті, і кошти виділяють на ці фестивалі. У нас просто, мабуть, розкрадають ці гроші, які виділяє. Дякую. Ми вас почули, у нас просто дуже мало часу. Давайте врешті про це поговоримо в студії. Добре. Ну, по-перше, звичайно, немає такого масштабного музичного фестивалю на Буковині. Я зараз, ну, відповідаючи на дзвінок цього слухача, мабуть, найперше, що згадуєш, коли про Буковину починаєш думати, це перша Червона Рута, 1989 рік, тобто епохальний фестиваль, але далі чогось небагато спогадів. Але є фестиваль, це те, що я точно знаю, Меридіан Черновіц. Це арт-фестиваль, який проходить у Чернівцях, який поєднує арт, літературу, музику. Там літературна складова, вона найбільша, але і музичні проекти теж там приймають участь. Тому, мабуть, Петре, слухач наш, якщо не знає про цей фестиваль, зараз буде знати. Це перше. Друге, в містах, де з'являються фестивалі, які набувають такого, ну, національного вже майже масштабу, наприклад, у Маріуполі Гогольфест, який
вимушено пішов з Києва, тому що якраз, як розповідав мені Влад Троїцький, організатор цього фестивалю, не домовились щодо допомоги, щодо підтримки, не тільки фінансової, взагалі підтримки. З владою Києва не домовились? Так, з місцевої влади. Тобто вони пропонували, але якісь такі суми, які, ну, це смішно. Тобто фестиваль масштабу і формату Google Fest не може бути проведений при такій підтримці. Тому Троїцький почав працювати з регіонами. І другий рік поспіль фестивальний сезон в Україні починається з того, що Google Fest проходить в Маріуполі. Ось, і перший, і другий рік все було дуже добре, і це фестиваль, який змінює цей простір, тому що люди, які допомагають організовувати Google Fest в Маріуполі, вони залишаються, частина людей цих, які з боку самого міста приймають участь в організації, і протягом року вони проводять якісь акції і поступово готуються до майбутнього фестивалю. У вересні такий же Google Fest буде у Дніпрі проводитися. У Івано-Франківську Порто-Франко – це фестиваль, який починався з того, що Google Fest його підтримував, був таким куратором цього фестивалю, він вже відокремився від Google Fest. Це вже постійна своя окрема історія. Тобто в кожному місті багато чого залежить від того, наскільки активні люди, які проживають там на місці і хочуть мати цей фестиваль, тому що, в принципі, при наявності бажання, ось той же Google Fest – це вже історія, яка може допомагати на місці, тому що вони дають свої знання, свої зв'язки, десь підтримують грошима, все, що потрібно для того, щоб там почало щось зростати. І це зростає. Окрема історія, трошки коротко розкажу. Я зараз два дні тому повернувся з Дніпра, де проходить вчетверте вже після перерви проходив фестиваль «Джаз на Дніпрі». І це, на мій погляд, феноменальна історія, тому що люди, які його проводять і які на нього знаходять кошти, вони знайшли можливість пояснити місцевій владі, що їм потрібна така подія у місті, що це буде сприяти і іміджу міста, і туризму, і взагалі на культурній мапі світовій. Це буде робити Дніпро більш такою більш великою крапкою, ніж є наразі. Ось, і я спілкувався з людиною Євген Гендін, це він радник мера Дніпра, колишній автор, сценарист театру КВН місцевого, відомого достатньо в 90-ті. Ось, ця людина мені розповідала про те, що довіра до нього є запорукою того, що проходить фестиваль «Джаз на Дніпрі». От коли будуть з'являтися на місцях, в містах, на місцях люди, яким влада буде довіряти, тому що вони є сильними культурними менеджерами, тоді будуть такі історії. І вони будуть продовжуватися. І «Джаз на Дніпрі» – це перша історія цього літа у Дніпрі. На початку серпня вперше пройде фестиваль «Без віз», де є і закордонні виконавці. Є у нас дзвінки ще. Алло, добрий день. Алло, слухаємо. Прикрутіть, будь ласка, приймач. Ваше запитання, будь ласка. Алло, здравствуйте. Добрий. Вопрос, я постараюсь очень быстро сжато. Смотри, основной доход от и престиж, который делает шоу-индустрия во всем мире сейчас, это, конечно, хип-хоп и рэп. А мы отдали свой эфир, вот все практически FM, там конечный бенефициар – это россияне. И мы не знаем, как выдвигаются те или иные певцы, нам подсовывают там средненьких каких-то певцов, возможно, украинских, но на фоне российских, которые, в принципе, не должны были там мелькать, показывают середнячков. Та же самая Алена, которая, вот Алена, она рэп-певица, она была, по-моему, в Антонке, представляла Украину с бумбоксом.
Мы ее не видим. Меня интересует, когда будут фестивали, зачем мне джаз? Джаз я везде слушаю. Я живу в Харькове, могу пойти в любой кабак и слушать там джаз. Когда вы будете показывать уже фестивали современной музыки, которая делает доход? Вот рэпер американский, он же, у него доходы миллиарды достигли. А вы нам какую-то этнику, джаз. Ну, когда уже будут показывать, где, во-первых, сайты, где проходят, где мы определим, что такое, где наши хит-парады, где идет ротация. Нам подсуют россиян, ну, какой-то там, типа хаски. И мы их слушаем, а своих же не слышим. Ну, я говорю, я уже не буду про других говорить, но хотя бы та же самая Алена, Алена. Где мы ее видим? Добре. И вдруг мы слышим... Почули вас. Давайте ще час залишимо нашому гостю. Ну, що тут сказати. Альона, вона виступала на Atlas Weekend, зібрала майже, мабуть, 4 або 5 тисяч людей. Тобто там місця не було вільного, я сам був на цьому виступі. Дуже жваво її приймали, все добре. Тобто Альона – це нова артистка на українській сцені, і вона тільки-тільки починає виходити, в неї тур почався. Все нормально з Альоною Альоною. Щодо FM-ефірів, ну, звичайно, наші FM-ефіри, вони достатньо консервативні, ну, музичних радіостанцій, і, звичайно, вони дуже поступово, дуже повільно будуть оновлювати свої жанрові смаки, якщо можна так казати, і ну, нові імена, звичайно, їм треба час для того, щоб запевнити менеджерів радіостанцій, що їх потрібно ставити в ефір. Але це все працює, і завдяки квотам теж цей процес йде. Інша справа, що, мабуть, ось ця людина, що дзвонила, вона мала на увазі спеціалізований реп-фестиваль, тобто для людей-поцінувачів саме цього жанру. Таких фестивалів, щоб вони були з іменем і з масштабом, з промо і так далі, я наразі не знаю в Україні. Але є, наприклад, і, мабуть, це у Харкові було, можу переплутати зараз, але десь місяць-півтора тому сайт Rap.ua, це головний український сайт, який розповідає про цю музику, він у Харкові проводив церемонію нагородження своєї премії Rap.ua Awards, і там були і гості з-за кордону, з заходу, я маю на увазі, і декілька українських виконавців, які і були відзначені нагородами, і приймали участь у програмі. Тобто це все є, але ну, я не відкрию ніякої Америки, нікому, в тому числі цьому слухачеві, що ми почасти відстаємо в трендах світових музичних, ми наздоганяємо, але, на мій погляд, ну, я бачу більш позитивних процесів, ніж негативних. Нам потрібно, щоб з'явилося 3-4 реп-зірки, таких як Альона, для того, щоб ми могли казати, що в нас є справжня своя, саме з українським акцентом, реп-когорт, реп-культура, реп-авангард, за яким буде тягнутися інша армія. Ну і про українських зірок не можна запитати. Я з подивом дізнався, що повертається Таїсія Повалій. Тобто в 2014 році вона під час Майдану поїхала і давала концерти Росії, а зараз от повертається. Ну, я не можу назвати це реваншем, але от питання, на що вона розраховує. І чи люди такі підуть? І це Палац Україна. Це Палац Україна, так. Ну, для мене це теж дуже неочікувана новость. Новина була вчора, що буде такий концерт. Це ми можемо ще зараз вийти на такий великий, на велику розмову, в якій і депутатів підключати потрібно буде, і взагалі ситуацію в країні. На мій погляд... Де Юра є ж заборонити не можна нічого. Так. Ну, як Андрію Портнову не можна було заборонити так приїхати, так та й сій Повалій не можна. Я вважаю, що це такі спроби
побачити, як і в політичній площині зараз, що відбувається в Україні, побачити реакцію. Прозондувати, на... як мене будуть сприймати. Ну, звичайно, спочатку анонс, соцмережі, наприклад, відреагували, не відреагували, ну, а потім вже можна приїжджати. Так, так. Тобто, якщо просто мовчки, без якоїсь, ну, такої суспільної реакції це відбудеться, то я легко можу представити, що у 2020 році, там десь, ну, може, не навесні, а восени, і Григорій Лепс може приїхати після такого. Тобто, так, я бачу таку перспективу. Шкода. Дякую вам дуже. У нас в студії був Ігор Панасов, він головний редактор «Карабас Лайф» та музичний оглядач. Ми, власне, говорили і не тільки про фестивальний ринок в Україні. Повернемось після реклами і новин. Напіввечір. На радіо НВ. 16 година і 42 хвилини. Ви слухаєте радіо НВ. З вами я, мене звати Михайло Шаманов. Зараз поговоримо про номерні знаки, автомобільні номерні знаки. Скільки ви готові заплатити за особливий номер? Все частіше я зараз на дорогах бачу іменні так звані номери. Уряд України встановив вартість номерних знаків з певною комбінацією цифр, які можуть замовити для себе автовласники. Як повідомляють українські новини, ціна на них буде варіюватися від 4 до 30 тисяч гривень. Таким чином, Кабмін вирішив позбутися корупційних ризиків, які існували, коли вартість і перелік номерних знаків, що мають підвищений попит, не були закріплені. За новими правилами, номер з 4 однакових цифр буде коштувати, увага, 30 тисяч гривень. Решта категорії обійдуться водіям у 10 тисяч, 8 тисяч і 4 тисячі гривень. В уряді очікують, що надходження до бюджету від видачі знаків з комбінацією за бажанням автовласників в 2019 році складуть 365 мільйонів гривень. Тобто будь-яка забаганка, але за ваші гроші. Я останнім часом вже розповідав, що помітив величезну кількість, ну не тільки там номери, знаєте, 4 одиниці, 4 сімки, або 007, або щось ще. І люди називають і пишуть все, що хочуть, завгодно. Там Натаха, або Мігель, або там, ну, є цікаві номери, МГБ-01, МГБ-03, я бачив. Ну, це означає, що, мабуть, десь їздить МГБ-02. Щоправда, я не знаю, що це за абревіатура, можливо, ви підкажете. Скільки ви готові заплатити за особливий номер? І взагалі, чи потрібно, на вашу думку, вам особливий номер? 044, зараз я звертаюсь перш за все до водіїв. 044-237-0353, вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. Або можете написати нам у Viber 067-670-2057. У мене останнім часом, ви знаєте, хобі фотографувати от такі номери. Вчора стояв в пробці на проспекті Перемоги. Я не знаю, можливо, чує чи не чує. От мене завжди цікавить логіка, якою користуються водії, якщо вони називають так. От я вчора бачив номер, я зараз цитую, номер Таракен. От що це означає? Тобто, я не знаю. Тобто, або, можливо, їх пара в машині їздила, тобто це Тара і Кен. Можливо, це назва фірми. Дуже часто, до речі, комерційні компанії так роблять. Давайте про це поспілкуємося. Скільки ви готові заплатити за особливий номер? Добрий день, ми вас вітаємо, ви в ефірі. Алло. Доброго дня, мене звати В'ячеслав, я із Дніпра. В прошлому году я оформив сину номер, исходя из его начальной, ну, скажем, первой половины фамилии букв, из пяти букв. И официально я заплатил через регистрационный центр порядка 700 гривен. Всего-навсего. Что-что? Я кажу, всего-навсего, ну, недорого. Нет, так это официально. Раньше предлагали посредники на МРЭО, ну, цифры, ну, 2, 3, 4, 5 тысяч, и сроки были, скажем, месяц, полтора, все равно, в любом случае, пока не определится в
возможность изготовления этого номера в киевском центре, то здесь все оказалось все гораздо проще. Пробили по базе, такого номера нет. Обыкновенный номер, получил я его, правда, его нужно было получать самому или по доверенности. Сейчас уже услуги в регистрационных центрах в новой почте, пожалуйста, все по документу. Поэтому цифра, которая... я не писал там никакие там хулиганские слова, или там Натаха, или там еще что-то. Но обыкновенно латинские буквы, 5 латинских букв, и я заплатил 700 гривен, изготовление было месяц. Все. Дякую вам за дзвінок. Ну, до речі, щодо номера Натаха, я його бачив дуже давно, але що найцікавіше, знаєте, це ж так чи інакше, ти їдеш і бачиш, я звертаю уваги на номери. Цікаво, є в мене така спостережливість. І я от бачу номер Натаха. Під'їжджаю, а там такий, знаєте, бородань сидить. Думаю, нічого собі Натаха. Різні абсолютно. Я і бачив 3X, мабуть, це, власне, там що... любитель цього фільму. Єдине, що хочу сказати, що, по-перше, є все-таки правила щодо знаків номерних транспортних засобів. Тобто, кількість символів від 3 до 8. Там не може бути використовуватися ненормативна лексика або образливі написи, або абревіатури СБУ, МВД і таке інше. Не можна, наприклад, використовувати державну символіку, герб, прапор, або там спеціальні символи, крапка, тире, кома і таке інше. Але все одно люди хочуть таким чином, навіть так, показати, що він інший. От нам пише Ігор: червона машина, за кермом жінка, номер змія. Змія, мабуть, латиницею в Полтаві бачив. Далі Артем нам написав: Міністерство госбезопасності, це про МГБ. Я теж про це подумав, але звичайно, що немає такого міністерства. Якщо серйозно, то я сам водитель, не розумію тих особливих номерів, і це, як по мені, випендрєш. Всім водителям должен видавати номер комп'ютер. Тобто ви маєте на увазі генератор таких чисел. Далі Аліса написала нам: понти дороже денег, так это можно назвать. Але з іншого боку, люди хочуть платити, можуть і хочуть собі ось такий номер. Будь ласка, каже їм уряд і, відповідно, органи, які ці номери видають. І таким чином люди, вони себе, ви знаєте, хто ж не хоче бути відмінним від інших. Тобто є звичайні номери, а я, ось бачите, незвичайний, хоча б в такому розрізі. Добрий день, алло. Слухаємо вас в ефірі. Так, добрий день. Пане Михайло, це В'ячеслав Турбуєв. Таке питання до вас. Не питання, верніше, тут проблема не в тому, що це не проблема людей, це проблема епохи. І зараз дуже цікаве життя, я вам скажу, дуже цікаве. Молодь зараз показує не вся мудрість, дійсно, розум, не вся. А багато совків, батьки совки, вони навчають дітей по-совоцькому, по-совєцькому. І оті понти в нормальних країнах, якщо це англічанин, якщо це француз, вже вони давно перейшли. Ми просто плетемося вже взаді, я не хотів сказати в задниці Європи. Оце єдине, треба вже якось вистрибувати з цього. А в ці понти я дивлюсь кожен день по Києву, кожен день, де б я не був. Все понтується. Чим ти понтуєшся? Ти подивись там, принаймні, хоч якісь Джину Ванелі, хоч якусь картину поглянь, хоч якийсь вірш послухай. Це воно закінчиться. Ця епоха закінчиться, і мені подобається зараз вона, тому що зараз, по-перше, влада в руках вся, і вони зроблять все красиво. Дякую. Цікаво, ви знаєте, я можу з вами не погодитися, знову ж таки, якщо є у людей можливість там не тільки маркою свого автомобіля похизуватися, але й номером, а можливо у людей погана пам'ять. Дуже часто, коли питають, а який у вас номерний знак на автомобілі, а він каже, наприклад, там 3X, добре ж запам'ятати, ніж там 43-94 або 4 цифри, все одно краще 4X сказати. Таким чином люди використовують це як постійне нагадування, який у них номер.
044-237-0353. От тут Алекс нам написав з Монреалю, що брехня в Канаді. В Канаді теж понтується. Так що, в принципі, це тенденція така світова. Це нормально. Номерні знаки з літер так і залишились не надто дорогими. Початкова ціна, здається, від 900 гривень. Ці зміни стосуються виключно номерних знаків з цифрами. Особисто мені такі номерні знаки не потрібні. Ну так, я казав про те, що або 4 одиниці, там, я не знаю, там 1861, щоб пам'ятати, коли у нас скасували кріпацтво і все інше. Особисто мені такі номерні знаки не потрібні, але якщо хтось хоче витрачати гроші на пункти в бюджет, то будь ласка, я взагалі аукціони проводив, хто більше заплатить. От і Ігор нам також написав про те, що в Європі також практикується продаж іменних номерів. Ну і знову ж таки я кажу, і не буду це повторювати, що якщо, ну люди ж вони всі майже однакові, як і в Італії, і в Франції є люди, які хочуть особистий номерний знак. Добрий день. Алло, добрий день. Та, скільки ви готові заплатити от за такий особливий номер? Ну, я відверто, мене такий номер не дуже цікавить, але у мене є інше питання до органів, які його видають. Наприклад, я телефоную з міста Чернівці, і у нас навіть в новинах писали місцевих. Катається BMW X5 з номерами АУЄ і зірками на номерах. Для тих, хто не знає, це перекладається як арестантський устав єдин. Навіщо таке давати дозвіл, і що вони хочуть цим доказати, пропагувати? Ну, я вважаю, це неправильно. Органи, неправильно, що органи допустили такого. Я, ви знаєте, я не буду сперечатися щодо там абревіатур, тобто по-різному. Я зараз згадую дитинство, нас лякали чорною Волгою. Ну, це було мені, мабуть, років 5 чи 6, що нібито містом їздить чорні Волги з номером ССД, що ми трактували як смерть совєтським дітям. Ну і відповідно там, звичайно, лякалки поширювались там дитячим садочком, школою і все інше. А коли я перший раз побачив, ну щоправда, це була не чорна, а біла Волга. Ну, ви знаєте, біг я дуже швидко. Можливо, і Усейн Болт би, чемпіон світу з бігу, тоді б мені позаздрив. Ну, але врешті це, мені здається, іноді наша уява, що ми можемо будь-яку абревіатуру перекладати і як ми хочемо, та як знову ж таки будь-які слова на це ставити. Добрий день. Алло, слухаємо вас. Добрий день. Ми зараз про номерні знаки автомобільні. Скільки ви готові заплатити за особливий номер? І взагалі, чи вам особисто потрібен він чи ні? Ну, у мене є автомобіль, і у мене самі звичайні номерні знаки. Я просто не про те хотів сказати. Ви знаєте, коли був в Сполучених Штатах, то мені сказали, що там навпаки. Якщо ти замовляєш собі якийсь особливий номер, то він буде дешевше, ніж той, який видає поліція. І я здивувався. А чому? Так. Да. А вони говорять, що автомобілів багато і вже якби ну не вистачає звичайних знаків, а тут ти сам собі придумуєш знак. І виходить, що ну якусь роботу ти береш на себе. Цікаво, треба замовити в Америці номерний знак собі. Ну, до речі, я знаю, у мене колега колись їздив на американських знаках, ну, номерних, потім поміняв. Дякую вам за дзвінок. Я вам що скажу, можливо, і поліція права, тому що такого порушника все-таки і легше спіймати. Там, якщо відома марка автомобіля і назва, ну, тобто номер не там цифровий, або цифри, які дуже легко запам'ятати, все-таки здається, що легше затримати, тобто легше розрізнити в потоці машин. Так, я США, написав нам Юрій, неправда, що вони дешевше. Ну, зараз про це не будемо, ми зараз про українські все-таки знаки, давайте поговоримо. Юрій, так, Юрій, а Віталій нам написав, головне, щоб можна було ідентифікувати порушника, а з такими номерами це зробити простіше. Ну, от, власне, про що я й кажу. Про те, що якщо там номери дуже просто запам'ятати, або там ім'я, або якісь символи, які дуже просто запам'ятовуються, відповідно, в потоці поліції дуже легко буде знайти цього порушника, там затримати, виписати штраф, протоколи, все інше. Давайте ще про це поговоримо. Алло, добрий день.
Добрий день. Та ми зараз про номери. Чи готові ви, скільки ви готові заплатити за особливий номер, чи вам це не потрібно? Ну, здравствуйте, це Віктор Запорожжя. Я хотів сказати, що в принципі я готовий заплатити там до 1000 гривень за номер, який я собі сам придумаю. Ну, ще розрішите репліку. Будь ласка. Я оформляв машину недорогую, Таврію, та саме, і мені видали в сервісному центрі номер 7707. Ну, тобто, абсолютно я нічого не заказував, нічого нігде не платив. Ну, там стандартна оплата, по-моєму, 200 з чим-то гривень була за номера. Дякую вам. Я вам так скажу, що у вас мажорний номер, пощастило вам. Будемо закінчувати. Для вас працював Михайло Шаманов. Не перемикайтеся, це Радіо НВ. Радіо НВ.